Привіт усім! З вами рубрика, з якої обов'язково має починатися ваш день «Сіли встали», де разом із професійною фітнес-тренеркою та дієтологом Оленою Файзуліною ми прокидаємо вас за допомогою запального весняного спорту. Олено, я тебе вітаю! Привіт, світ! Доброе утро, страна! Що ти нам цікавенького підготувала на сьогодні? Сьогодні предлагаю зробити силову тренувачку спокійною наверх. Силова – це означає, що сьогодні буде дуже багато важких атрибутів, сьогодні будуть гантелі? Да, сьогодні нам понадобиться і бодібар, і гантелі. Шановні телеглядачі, і ви тепер швиденько розшукуйте, чим би і собі обтяжити тренування. Шукаємо гантелі або ж якісь підручні засоби. А ми розпочинаємо. Первое упражнение будет становая тяга. Нам понадобится бодибар. Это базовое упражнение как на ягодицы, так и на спинку. Ножки мы ставим пошире. Бодибар у нас внизу. Берем узенько, узкий хват. Хорошо. Теперь садимся вниз, оттягиваем ягодицы назад, спинка прямая. И встаем, прожимаем. Опять садимся, прожимаем. И так 25 раз. Ого, чё так багато? Чтобы разогреться хорошо, Свет. Весна уже, сонечко. Выдох. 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 Последний раз, Свет. Достаточно. Следующее упражнение также силовое на спинку, тяга к поясу. Мы становимся, ножки у нас на уровне тазовых косточек, чуть-чуть присаживаемся и ведем бодибар вдоль ножек. Лопаточки сводим. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Старайтесь не зажимать шею, работать именно на серединке спины. Открываем грудью и закрываем. Открываем и закрываем. Хорошо, Свет, достаточно. Это последнее повторение было. И следующее упражнение у нас широкое отжимание. Мы также делаем 25 раз. Ты делаешь более сложный вариант с прямых ног, я с колен. Итак, опускаемся на пол. Ручки мы ставим пошире. Локти у нас двигаются также в стороны. Максимально опускаемся вниз и вверх на выдохе. Вниз и вверх. 25 раз нас ждет. Итак, последний раз. Хорошо, достаточно. Следующее упражнение у нас планка на прямых руках. Сразу без отдыха встаем на одну минутку. Это замість відпочинку, я правильно розумію? Ну нет, у нас комплекс из 5 упражнений, в которых вы не делаете отдых между упражнениями. Отдохнем после полного комплекса. Готово? Да, я готова. Поджимаем пресс, ягодицы напряжены, ножки напряжены и ручки тоже. И так стоим минутку. Слухайте, Олено, скільки ми з вами вже займаємося, ви пам'ятаєте на початку? Для мене планка, одна хвилина, то було важко. Я лише стояла і рахувала, коли це все закінчиться. А зараз планка – це замість відпочинку. Дівчата, сподіваюся, у вас такий самий прогрес, як і в мене. Итак, минуточка к концу уже подходит, Свет, все достаточно. И последнее, 5-е упражнение у нас будут на ручки, на бицепс. Встаем и берем бодибар. Итак, ножки у нас на уровне тазовых косточек, спинка ровненько, стабильное положение, пресс напряжен. Чуть-чуть выводим локти вперед, делаем сокращение на бицепс и опускаем, не расслабляя бицепс. Выдох, вдох. І так ми робимо 25 раз. Олено, відчуваю, що залегко. Тоді краще, якщо відчуваю, що залегко, зробити більше повторювань? Я би порадила все-таки, коли ти опускаєш вниз, не розслабляти біцепс. Більше включай роботу голови і мишц. Тому що навіть без утяжелення при 25 повторенні можна відчути роботу мишц. Вот сейчас у тебя очень хорошо сокращается. Я вижу последнее повторение, 25-е. Как ты себя чувствуешь?
Я беру свої слова назад. Мені вистачає цих 2 кілограмів в бодібарі. Все, що потрібно робити, це правильно ти говориш, Олено, все отут. Розумієте, не потрібно вимикати голову, коли ви працюєте. Потрібно думати про ту м'язу, яку ви прямо зараз качаєте, і тоді реально буде результат. У мене біцепси все просто заніміли. І так, от наш комплекс. 5 упражнений. Після 5 упражнений необхідно попити водички і відпочити. Даний комплекс необхідно зробити 4-5 разів. Дякую тобі, Олено, за розмаїття наших занять. Я дуже радію з того, що ми завжди робимо щось різне, щось новеньке, і від того і нам приємно, і нашим м'язам також, бо вони у нас починають вже звикати до таких достатньо потужних навантажень від тебе, Олено. А навесні ми тобі кажемо завжди дякуємо, бо ви ж всі розумієте, що скоро доведеться зняти верхній одяг. Тож будьте готовими до цього разом із нами, з нашою рубрикою «Сіли-встали». Смотрите «Сіли-встали» і займайтесь вместе з нами.